Пані Раїса прийшла на прийом до сімейного лікаря. Жінка хворіє 2 тижні. Діагноз, що поставив лікар, гострий бронхіт, і він відрізняється від того, що лікувала сама собі жіночка. Починала лікуватися самотужки, але ж кашель, був дуже сильний кашель, і прийшлося звернутися до лікаря. Зараз жінка почувається вже набагато краще, але це ще не повне одужання. Якби раніше прийшла до лікаря, то було б краще. Амбулаторія не переповнена, люди хворіють, але не більш, ніж попередні дні. За минулий тиждень було приблизно 160 випадків захворювань на ГРВІ. Це приблизно 100 дорослих та 66-60 дітей. Сезонна захворюваність цієї весни протікає доволі швидко і майже у всіх однаково. Тяжело дихати, потім температура майже около 40 дня 2. І ось визарівший прийшов закривати больничний. Майже подоланний ковід в Покровську теж є. Від нього традиційне ускладнення – пневмонія. Навесні, коли з вітамінами в організмі скрутно, хвороби краще запобігти. Рекомендації – це такі звичайні. Це полівітаміни на сьогоднішній день. Взагалі, зараз віддають перевагу вітаміну Д до сонячного періоду. Просто вітамін С, здоровий образ життя. До цього можна додати прогулянки на свіжому повітрі та позитивні емоції. А щоб легше перенести ковід, рекомендують зробити щеплення коронавакам. Вакцинуватися можна в 3-й Покровській амбулаторії з 8 до 15 у робочі дні.